Бомбардування міст та сіл, як от в Запоріжжі, воєнні злочини проти цивільних у Бучі, Ірпені, Ізюмі, мародерства при відступі. Про все це стало відомо на весь світ завдяки роботи журналістів. У Брюсселі вшанували кореспондентів, які загинули на війні в Україні. В столиці Бельгії запрацювала фотовиставка, що розповідає про роботу журналістів і фотографів на фронті, умови і ризики, які вона несе. Загибель працівників медіа на війні – провина Росії, і агресор повинен понести відповідальність за цей військовий злочин, переконані організатори виставки. На відкритті побувала Ірина Іванова, вона розкаже більше. Жовта кухня з яблуками, прострелений пам'ятник Тарасу Шевченку в Бородянці. Це світлини українських фотографів, які стали знаковими у російсько-українській війні. Як тяжко дається робота фотографам і журналістам у зоні бойових дій, говорили в Брюсселі на відкритті тематичної виставки. У столицю Європи експозицію привезла Національна спілка журналістів за сприяння Європейської Федерації. Серед робіт – знімки Євгена Малолетки, Єфрема Лукацького, Яна Доброносова та інших фотографів, які ризикують життям, аби наочно показати наслідки російського вторгнення. Ми бачимо багато з цих світлин, але коли от вони, скажімо, професійно зібрані, професійно зняті, тематично, скажімо, представлені правильно. Це допомагає нам також, як дипломатам, доносити дуже-дуже простий, а часом це не просто, меседж про те, що робить Російська Федерація в Україні. Це виставка данина пам'яті загиблим на війні журналістам. Від початку повномасштабного вторгнення Росії, за даними Національної спілки, загинули 73 працівники ЗМІ. З них 16 – при виконанні обов'язків, 7 – іноземці. Росія вбиває не лише безпосередньо журналістів, вона фактично вбиває право мільйонної аудиторії на доступ до інформації, до цих матеріалів наших колег. Експозиція звертає увагу на ще один момент – покарання за воєнний злочин убивства журналістів. Він має бути розслідуваний, а винуватці – понести кримінальну відповідальність, вважає голова Національної спілки Сергій Томіленко. Для росіян журналісти є воєнними цілями цього наступу, є загрозою їхній пропаганді, і відповідно одразу, як вони тимчасово окуповують територію, вони розпочинають полювання на незалежних журналістів. Зло має бути покаране, і відповідно ми намагаємося об'єднати всіх колег, які працюють за демократичними стандартами професійними в цій ідеї, покарати і російських пропагандистів, і покарати росіян, які нападають, атакують на журналістів. Частина робіт присвячені мужності працівників медіа, які працюють у зоні бойових дій. Саме для їхньої підтримки Європейська федерація журналістів спільно з українськими колегами створили в Україні 6 центрів солідарності журналістів. Там проводять тренінги, надають технічне обладнання, бронежилети, психологічну допомогу. Це унікальний світовий досвід, розповідає генеральний директор Європейської федерації Рікардо Гутьєрес. Чесно кажучи, коли ми задумались про підтримку українських журналістів, ми хотіли організувати коридор для їхньої евакуації, бо почались бойові дії, і ми мали врятувати наших колег. А тоді ми побачили, що вони не хочуть виїжджати, що їхня місія – залишатися в країні. І тоді ми почали думати над тим, як їм допомогти. Багато ньюзрумів було зруйновано. Так ми придумали створити ці хаби для журналістів, відкриті для всіх – українських та закордонних колег, які приїжджають висвітлювати війну. Виставка «Україна. Журналісти у зоні бойових дій» раніше побувала в Парижі. Після Брюсселя поїде в інші європейські столиці. Нею зацікавились у Данії, Хорватії, Іспанії, Німеччині, Італії. А Національна спілка журналістів України розглядає ідеї, як ще можна вшанувати пам'ять загиблих на війні колег. Звичайно, ми як спілка журналістів України, ми вже думаємо, як пошанувати прізвище, імена, подвиг. У нас меморіальна є дошка на будівлі, на фасаді офісу Національної спілки журналістів України на Хрещатику в Києві. Ми вже зараз розглядаємо певні варіанти меморіального якогось такого вшанування і певного якогось знаку, бо знову ж таки громадяни мають бачити і розуміти, наскільки відповідальна, страшна, але мужня професія журналіста в нинішній час. За словами Сергія Томіленка, найкращим символічним вшануванням загиблих колег стане вільна журналістика і свобода слова як демократична цінність України після перемоги.
Ірина Іванова, Валентин Беліч. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».